більше провели конгресу, тоді ми отримаємо шанс подати цей біль у вищу інстанцію. Я знаю, це буде не так легко. Я думала на свою роботу на себе, підготовила вибухи для кожного з нас. Ми не вірили, що в мене буде здатна щось змінити, але ти довела, що це можливо. Невже ви вважаєте, що ми зможемо зібрати 218 підписів? Не існує нічого неможливого. Yeah.